При спині суглоба та фрустрації. Уклон. Рухай свій світ. Власне, розпочинати цю ефірну годину ми будемо із російського диктатора і за сумісництвом воєнного злочинця Владимира Путіна. Адже російські медіа повідомляють про те, що у Путіна сталася зупинка серця. На жаль, на превеликий жаль, його все ж таки вдалося відкачати. Давайте розберемо цю ситуацію, усе, що відомо станом на зараз. Отож, у російського президента Владимира Путіна ввечері 22 жовтня були суттєві проблеми зі здоров'ям. В очільника країни-агресорки раптово зупинилося серце. Про це повідомляють російські ЗМІ. Водночас наразі його стан усе ж, на жаль, вдалося стабілізувати і запустити серце знову. Знаєте, цікаве питання тут виникає, як можна запустити те, чого немає. Але філософськи відкидаємо. Російські журналісти, близькі до оточення Владимира Путіна, розповіли, що 22 жовтня близько 21:05, мабуть, за московським часом, співробітники Служби безпеки Путіна перебували на чергуванні у його резиденції. Згодом вони раптово почули шум і звуки падіння, що долинали зі спальні президента країни-агресорки. Двоє співробітників Служби безпеки негайно пішли у спальню президента і побачили Путіна лежачого на підлозі біля ліжка і перевернутий столик з їжею та напоями. Мабуть, під час падіння президент зачепив і обрушив на підлогу стіл та посуд, що й викликало галас. За їхніми даними, Путін судомно згинався, лежачи на підлозі, закочував очі. Саме тому працівники Служби безпеки негайно викликали медиків, які перебували в одній із сусідніх кімнат резиденції. Нащо ж вони? Краще б його там добили. Лікарі провели реанімацію, попередньо з'ясувавши, що президент має зупинку серця. Допомога була надана вчасно, серце запустили, і Путін прийшов до тями. За відомостями представників телеграм-каналу, Путіна наразі перемістили до спеціально обладнаної кімнати у його резиденції, де вже було встановлене необхідне медичне обладнання для реанімації. За їхніми словами, фактично це палата інтенсивної терапії, обладнана новітньою технікою, і тепер президент країни-агресорки перебуває під наглядом медиків. Цікаво, що ж так стривожило оцього воєнного злочинця Питуна, що він аж отримав зупинку серця. Можливо, до нього у сні почав Євгеній Пригожин приходити? Чи може він все ж таки зареєструвався у соцмережах і зайшов, я не знаю, у якісь канали з відео, де українські сили оборони нищать російську техніку і російських військових у тому числі? Він зрозумів, що вигаданий світ – це лише вигаданий світ, а у реальності все не так радісно, як він собі там думав. Ну і от, власне, журналісти також розповідають, що випадок із зупинкою серця Владимира Путіна серйозно стривожив найближче оточення президента. Зрештою, лікарі вже попереджали, що президент країни-агресорки дуже поганий і до кінця осені навряд чи проживе. Водночас, після повідомлення про вечірній інцидент, кілька близьких до Путіна людей зв'язалися одне з одним у телефонному режимі і домовилися нині провести консультацію щодо можливих дій, якщо президент Росії помре найближчими днями. Знаєте, дуже б хотілося, щоб це сталося. Не знаю, давайте схрещувати пальці, кулаки, ноги, руки, все, що у нас є. І бажати Владимиру Путіну чисто того, що він нам усім бажає тут. Але давайте не хоронити його завчасно. На жаль, на превеликий жаль, ця істота дуже і дуже живуча. І підсумуємо ті повідомлення, які з'являлися раніше. От, наприклад, експівробітник КДБ і Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жернов нещодавно розповідав, що турне Путіна з Пекіну до Киргизстану насправді свідчить не про бурхливу діяльність президента країни-агресорки, а говорить про його значні проблеми зі здоров'ям. Зокрема, після свого турне Путін зупинився у Пермі, Ростові-на-Дону і вже потім поїхав у Сочі в свою резиденцію. Жернов сказав, що, ймовірно, здоров'я Путіна підкошує і не дозволяє йому довго перебувати на повітрі. Експерт також зазначив, що у Пекін, ймовірно, літав справжній Путін, а не його двійник, так сказати, подивитися на Китай перед смертю. Тому і доводилося робити такі численні зупинки. Будемо пильнувати за цією інформацією. Мені здається, усій країні хотілося б, аби це сталося якомога швидше. І аби наступного разу, коли охоронці почують якийсь шум і побачать перевернутий столик, вони туди не бігли і не приводили Путіна до тями. Але, я думаю, все розповідається.
поставить час. Знаєте, як то говорять зараз експерти, що заміна Владимира Путіна, вона може і нічого не вирішити у російсько-українській війні, так, насправді, там є... Ось ці, знаєте, рашисти при владі, які все ще хочуть захопити Україну. Але, як то кажуть, дрібниця приємно, так, коли щось у російського керівництва зараз іде не так.